На озері у парку Глоби качок багато, як ніколи. До паркових птахів, кажуть волонтери, приєдналися дикі. Тепер вони разом ділять воду та їжу. Зерно для птахів принесла Ірина. Жінка каже, підгодовує у парку пернатих часто. Під час морозів також приходила не з порожніми руками. Коли все замерзло, на них смотреть було дуже навіть жалко. Волонтерка Тетяна Демченко каже, паркове озеро приваблює чимало перелітних птахів, бо воно навіть під час сильних морозів повністю не замерзає. До того ж, городяни пернатих тут підгодовують, і це також сприяє тому, що їх на озері стає все більше. Утім, волонтерка застерігає, годувати птахів хлібом не можна. Пережити зиму така їжа їм аж ніяк не допоможе, навпаки, нашкодить. В природі птиці не їдять хліб. У них нету ферментов, которые он перерабатывает, поэтому просто происходит забивание хлебом, разбухание в зобе или в желудке, и птица может заболеть и иногда даже погибнуть, к сожалению. Самое плохое – это заплесневевший хлеб, он вызывает даже болезнь, которая может сократить не только эту птицу, но и большое количество стаи. Пшениця, чмінь, кукурудза та дрібно нарізані овочі для годівлі водоплавних птахів підійдуть якнайкраще, розповідає Тетяна. А от орнітолог Михайло наголошує, якщо беретеся підгодовувати пернатих, робіть це регулярно. Вони звикають до місць годівлі і можуть навіть загинути, якщо не знайдуть їжі. Годівнички, які робляться доволі легкими і переважно з пляшок, вони розраховані на дрібних комахоїдних птахів. Але це не їм їжа, вони таке не з'їдять. І по-друге, що мене цікавить, я навіть не можу уявити, що це за субстрат чи їжа, я, наприклад, не знаю, що це. В іншій годівниці знаходимо суміш зерен. Фахівець схвалює, такий корм – це оптимальний варіант для розкладання у годівниці. Пшениця, овес, ячмінь, тобто це нормально воно зроблено. Найбільше підтримки в холоди потребують дрібні кумахоїдні птахи, каже Михайло. Для них у годівниці можна і сало підкладати. Утім, робити це так, щоб не приманити котів. Зараз волонтери продвигають програму совместно з обществом охорони птиць України, місто для птахів і парки для птахів. Це така доволі обширна програма по всім містам, де в парках учать дітей розвішувати кормушки, як правильно кормити птиць, хто краще садити в парках, скверах, що може привлекати птиць і допоможе теж їм виживати. Отже, якщо хочете допомагати птахам взимку, робіть це правильно. І тоді навесні зможете насолодитися пташиним щебетом і навіть побачити нетипових для нашої місцевості пернатих. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».